У Закарпатті відновили 25 кілометрів автошляху, що веде до українсько-угорського кордону. Упродовж 2021 року в області відремонтували 25 кілометрів дороги М-25 КПП Соломоново, ЧОП, Велика Добронь, Яноші із під'їздом до КПП Косино. У межах амбітної програми на маршруті відновили і найдовший шляхопровід області у селищі міського типу Батьово. Так само, як зауважують у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, на Т-07-12 Перечин-Свалява підрядна організація продовжує роботи за сприятливих погодних умов. Зокрема, у селі Плоске фахівці влаштовують бар'єрне огородження, що сприятиме безпеці усіх учасників дорожнього руху під час подорожей чи робочих поїздок.